Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Скандальний російський актор Іван Охлобистін Яро підтримує війну, і тому вирішив відправитись на Донбас і подивитись на неї. Проте артиста ледь не ліквідували там, як розповіла донька Євдокія у своєму інстаграм: ліквідувати кремлівського блазня завадив саме його бронежилет. Відзначимо разом із Охлобистіним на захопленні українській території. Приїхала його дружина у своїх соцмережах. Євдокія з захопленням назвала батьків фанатиків війни психами, якими вона пишається. Мама з татом у котре їздили на Донбас, відвозили гум допомогу. Мама поїхала до Ростова за добавкою допомоги. Потім тато потрапив під обстріли, спіймав кулю. Слава Богу, в бронік. Пишаюся неймовірно, психи реально. Із захватом висловилася дівчина про батьків путіністів. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть коментарі та ставте лайк. Звернемо увагу, що це вже не вперше охлобистін ледь не помер на Донбасі. Він раніше сам розповідав, як мало не загинув, із усією родиною на окупованих Росією українських територіях. Ми залишили у Донець. Ску, а вже вранці в нього прилетів снаряд. Коли повертаєшся звідти нічим не хворієш. Правду кажуть, на війні соплів нема, і ніхто звідти не повертається лібералом. Нагадаємо, що охлобистян відзначився коментарями про візити путіністів на окупованій території. Він назвав це циркова клоунада. Наша справа втішати та радувати, відволікати, навіть якщо це виглядає просто дешевою цирковою клоунадою. Себе я називаю блазнем його величності народу. Резюмував путініст. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.